28 квітня на календарі. Про найважливіші події Закарпаття сьогодні у випуску. Тож у головному інформаційному підсумку доби. Про таке далі. Візит із міністерства, медичні реформи, підготовка до виборів, децентралізація в Варшаві. Пенсіонери протестують, хто урізає обіцяні державою виплати. Старе на нове, заміна водопроводу, обмін досвідом, перспективи садівництва. Срібний мольберт, конкурс із живопису, відпочинок дітей, схід і захід разом. Невдовзі зацвіте долина нарцисів. Постанову про скасування абонплати за газ таки опублікували. НКРЕ скасував 46 постанов, які встановлюють тарифи на послуги транспортування газу для споживачів України, для точок входу і точок виходу, для ПАТ «Укртрансгаз» та регіональних облгазів. Йдеться у повідомленні, що опублікували 27 квітня в урядовому кур'єрі. Постанова набирає чинності сьогодні, 28 квітня. Нагадаємо, 10 квітня під політичним тиском НКРЄ вирішила скасувати своє рішення. У той же час, згідно із меморандумом із МВФ, Україна пообіцяла ввести абонплату за газ до кінця липня. Стала відома дата запровадження безвізу для українців. Її вчора озвучив голова делегації Європарламенту у парламентському комітеті Асоціації ЄС Україна Даріуш Росаті. Так, за його словами, безвізовий режим із країнами зони Шенген для наших громадян запрацює із 11 червня. Тоді європейські кордони стануть відкритими для українців. Таку інформацію опублікував портал «Укрінформ». Ще 6 квітня 2017 року абсолютна більшість депутатів Європарламенту проголосувала за надання безвізового режиму із ЄС для громадян України. 26 квітня Комітет постійних представників ЄС рішення погодив. Після того, як український безвіз схвалили посли ЄС, його має затвердити Рада ЄС. Очікується, що це станеться орієнтовно 11 травня. Після цього відбудеться підписання і публікація рішення в офіційному журналі ЄС. Безвіз фактично набуде чинності через 20 днів після публікації, орієнтовно 11 червня. До Закарпаття із робочим візитом приїхав заступник міністра охорони здоров'я Роман Ілик. Під час зустрічі із журналістами він наголосив на необхідності медичних реформ та розкрив деякі їх аспекти. Зокрема, що стосується сімейної медицини та програми «Доступні ліки». Про все докладно у наступному матеріалі. Міністерство охорони здоров'я у пакет реформ заклало 5 основних аспектів. Один із них – впровадження страхової медицини. Коли фінансову складову кожного медзакладу будуть визначати відповідні експерти. Саме вони будуть оцінювати якість медицини. І у громадян, окрім наданого страхування державою, є можливість дострахуватися. Кожна людина, яка платить отакий місячний внесок, вона має можливість отримати підтримку. Це і є прототип майбутнього підстрахування до того, що гарантує нам держава. Ще один напрям реформ – сімейна медицина. Разом з тим є вірогідність нестачі лікарів на первинному рівні. Тут фахівці радять досвідченим медикам консультувати своїх помічників. Лікарі самі просять, кажуть, ви дайте нам якийсь варіант, щоб ми могли відмовити. Тому що якщо у нас 2000 пацієнтів, то ми не хочемо набирати їх забагато, щоб не страждала якість надання. Він просто запрошує собі молодого лікаря і віддає йому своїх пацієнтів разом з тим він його консультує, він порадами його консультує, як тому бути з пацієнтом. Це абсолютно нормальна практика. Не менш важливим аспектом реформ є і стандарти лікування. Найперше – це забезпечення медикаментами. З одного боку, є економічні проблеми, коли населення не може придбати необхідні препарати. З іншого, часто громадяни займаються самолікуванням. Як наслідок – ускладнення здоров'я та витрачені кошти на непотрібні ліки. Рівень цін на лікарські засоби в Україні, він не корелюється з заробітною платою, пенсією і стипендією. І друге, що немаловажливо, це також та проблема, що більшість українців вже у нас звикла не ходити до лікаря. Якщо сума, в яку оцінюється придбані ліки на вільному ринку, приблизно 50 мільярдів гривень, то щонайменше 25 мільярдів гривень – це потрачені кошти людьми на нежиттєво необхідні ліки.
Останній приклад відсутності препаратів – проблема із тендером щодо закупівлі наркозу для обласної клінічної лікарні Закарпаття. Але, як пояснюють спеціалісти, цим питанням повинні опікуватися органи місцевого самоврядування. Міської чи обласної ради там є юридичний відділ, який би мав розібратися швидко з цим тендером, але якщо не може, то це вже питання до громади, як вона може поставити ребром питання того, що є певні функції органу місцевого самоврядування, які не забезпечені. Міністр також запевняє, що у ході медреформ не планують скорочувати персонал чи закривати лікарські заклади. Стоїть питання їх перепрофілювання, а також розширення можливостей первинної медицини. На завершальному етапі процесу децентралізації в Іршаві. Вибори депутатів та міського голови Іршавської об'єднаної громади, до якої, власне, крім районного центру увійдуть і два прилеглі села, відбудуться у неділю 30 квітня. У міській раді працює виборча комісія, члени якої поділилися із нашими журналістами, як проходить виборчий процес. Деталі у сюжеті Олександри Балух. Уже буквально за кілька днів, 30 квітня, відбудуться вибори голови та депутатів Іршавської об'єднаної територіальної громади. У міській виборчій комісії кажуть, конкуренція є. Менш відчутна вона серед кандидатів у депутати, однак за пост голови об'єднаної територіальної громади точиться запекла боротьба. Організаційний етап уже пройшов. Працює виборча комісія у міській раді, кандидати продовжують вести агітаційну кампанію. А уже через кілька днів – довгоочікувані вибори до Іршавської ОТГ. У нас є 9 тисяч виборців, замовлено 18 тисяч бюлетенів, 9 тисяч на міського голову і 9 тисяч на міських депутатів. До цієї об'єднаної громади увійде, власне, Іршава і два прилеглі села – Собатино і Лоза. Думки місцевих розділилися. Хтось не надто вірить у позитивні зміни після створення громади, а дехто навпаки. Я думаю, зміниться на краще. Всі кошти будуть ділити рівно для всіх населених пунктів. То, що залежить від міського голови, кого буде, як будуть управляти, там може щось і змінить. Я думаю, що для населених пунктів все-таки будуть. Mm-hmm. А Іршава, мабуть, так, як і була, так все і залишить. Не знав, чи зміниться, чи не зміниться, не знав. Навряд. Звісно, я думаю, що зміниться на краще. 311 кандидатів від 16 політичних партій хочуть стати депутатами, а от на посаду міського голови зареєстровано 7 претендентів. Уже 30 квітня 9 тисяч виборців матимуть змогу проголосувати за кандидатів на міського голову та депутатів Іршавської об'єднаної територіальної громади. Члени виборчої комісії кажуть, на активність жителів міста та прилеглих сіл дуже сподіваються. Жителі Виноградова скаржаться на надто низькі пенсії. За ті копійки не можуть собі дозволити навіть сплатити комуналку, не те, щоб прохарчуватися. Економлять на всьому. Моя колега поспілкувалася із пенсіонерами. Вони не розуміють, чому ж при мінімальній пенсії у майже 1300 гривень вони отримують лише 949. Відповідь на це питання далі. У Виноградові люди скаржаться на надто низькі пенсії. На 940 гривень, кажуть, ледве виживають. А підвищення обіцяли ще кілька років тому. Мінімальна пенсія повинна бути 4247, а ми одержуємо 949. Я вже 5 років мінімальну пенсію одержую. Я на неї прожити не можу. Взагалі не можу. Я у вічних довгах. Так, коли ми ще вірували на нові ставати, так ходили по людях. Або тепер і нога, і поперек. Так що жити з тими грошми не можна. Чоловіки кажуть, економлять на усьому. Десь допомагають діти, десь живуть на пенсію дружини. Кідний син, що допомагає тут, там та все. Вони, то і він платить, і комуналку, все. Ну, і з тої пенсії мені треба щось. З комунальними платежами, то все рішає жінка місто мене. Аби з'ясувати, чому чоловіки отримують менше мінімальної пенсії, ми звернулися до начальника місцевого пенсійного фонду. Він каже, відповідно до закону про загальнообов'язкове пенсійне страхування України, усі люди, які мають необхідний мінімальний стаж, чоловіки 35 років, жінки 30 років, за нормою, яка діє із 1 жовтня 2011 року, повинні отримувати 1247 гривень. Однак варто зазначити, що до цього часу мінімальний стаж складав для чоловіка 25 років, а для жінки 20. Що люди, які до вас звернулися, у них
На той момент не було відповідно 25 або 20, до них існує постанова Кабінету міністрів України номер 265, якому передбачено розмір пенсії для тих категорій 949 гривень. Наприклад, вам розкажу, що було майно тут, але дядя Міша діставав і дядя Вася однаково 949 до цього зміни до березня 2014 року. Ну, одного чоловіка було 26 років стажу, у другого було лише, може, 15 років. То, у кого було 26 на сьогоднішній день, так як у нього був необхідний 25 мінімум, буде отримати 1247 або з 1 травня 1312, але в того, у кого не було, то лишилося 949. Чоловіки зізнаються про ці цифри і самі давно знають, однак це нічого не змінює. Грошей украй недостатньо. Що їм робити в уже похилому віці, не розуміють. Пан Корош каже, зміни передбачають, однак коли вони відбудуться, невідомо. З 1 жовтня приймуть там якісь постанови, які будуть регулювати і будуть піднімати. Тобто були проти так назад оптимізації пенсійних виплат, бо давно не робилися тим людям перерахунок. Ну, на якій формі? Який розмір? На сьогоднішній день ми ж не можемо казати, воно ще не прийнято, просто розробляється. Тож, на жаль, поки людям залишається тільки чекати і продовжувати економити на усьому можливому. Вчора ми вже повідомляли про те, як чопські митники не помітили тонну бурштину у пасажирському неоплані. Угорські силовики виявили в автобусі, який в'їхав із України, майже тонну бурштину та 12,5 тисяч пачок сигарет, які пропустили на КПП ЧОП. Зрештою, головному державному інспектору митного посту ТИСа вручили клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та відсторонили його від посади. Про це у себе на Фейсбуці повідомив генпрокурор України Юрій Луценко. Правоохоронці затримали чоловіка та жінку, які перевозили чимало наркотиків. Патрулюючи трасу Київ-Чоп між Ужгородом та Мукачевом, поліцейські помітили двох підозрілих осіб – чоловіка та жінку поруч із автівкою. Полісмени провели поверхневу перевірку, під час якої виявили кілька пакетів із зернами та подрібненою речовиною, схожою на марихуану. Також знайшли білу речовину, схожу на метамфетамін. Речовини були у затриманих у кишенях та в автівці. Справу передали слідчим. 1,7 мільйона українців потребують психіатричної та наркологічної допомоги. Такі дані опублікувало Міністерство охорони здоров'я. Це майже 4% від усього населення України. У структурі психічних розладів у 2015 році найпоширеніші розлади психіки та поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин – алкоголь, наркотичні речовини, що становило 58,5% усіх зареєстрованих випадків. Порушення здоров'я, пов'язані зі стресом, невротичні та соматоформні розлади становили майже 9%, а розлади настрою – 1,8%. Серед осіб із розладами психіки та поведінки, зареєстрованих у 2015 році, 63% – це особи працездатного віку. У Хості замінюють старі водопроводи на нові. Трубам вже із півстоліття та аварійні ситуації тут бувають часто. Однак за рік в змозі замінити мережу лише на кількох вулицях. Як пояснюють у міській раді, таке задоволення не з дешевих. Тому працюють над актуальною проблемою міста кілька років поспіль. Наразі проводять заміну водопроводу на вулиці Тімірязєва. Загалом 30% міського водопроводу наразі ще потребує заміни. Найбільш потерпає чеське містечко, вулиця Горького та мікрорайон міського стадіону. Однак наразі на стадіоні проблему вже вирішують. Крім того, готують проекти, які передбачають реконструкцію інших аварійних водопроводів, і проблему як таку і там буде знято. Принаймні так обіцяють у Хустській міській раді. У цьому році вже поміняли частково водопровідні та каналізаційні труби на Київській набережній та Замковій. Наразі ж робота кипить на Тімірязєва. Місцеві кажуть, що раніше мали проблеми з водою, точніше з її якістю. Відтак висловлюють сподівання, що після реконструкції водопроводу все зміниться. Йшла мова і про каналізацію. Це саме головне, бо нам тут. Тут йде в центр, в середину вода, йде вулицю, а у двори йде. Стекло ніде не є тут. Каналізація б мала бути. Бо давно чинили люди, мали у своїй землі. Та десь йшов із моточку та борозду припущав, бо сіяння не вмукав. Так було. Хоч ями, як ями. Стартували ж роботи минулої п'ятниці. За кілька днів більше 200 метрів труб вже замінено.
Це 780 метрів, загальна вартість 1 200 000. Робота, я думаю, буде виконана до кінця травня місяця. У нас, що показала зима, критичні ситуації були тільки на старих ділянках. На нових ділянках проблем фактично нема. Де вже були замінені? Де вже були замінені, то у нас проблем. Ніде нічого не протікало? Бувають аварійні ситуації, але то більше при проведенні земляних робіт, але халатне відношення тої чи іншої того чи іншого тракториста. На вулицях Берегова продовжують встановлювати блокпости. Процес встановлення самодіяльних обмежувачів дорожнього руху для великогабаритних вантажівок, розпочатий у Берегові кілька місяців тому, триває. Нещодавно саморобним блокпостом із шин прикрасили ще одну вулицю Лінера. При цьому на в'їзді до неї кілька днів тому з'явився і офіційний знак, що забороняє в'їзд автомобілям вагою понад 8 тонн. В Ужгороді впродовж 3 днів буде перекрита одна із вулиць. Із 28 квітня до 23 години 30 квітня рух буде обмеженим. У зв'язку із проведенням ярмарку повністю обмежать рух вулицею Льва Толстого від площі Шандора Петефі до кола поряд із готелем Ужгород. Водіїв просять зважати на це при плануванні поїздок. Перекритий рух завтра буде і в Мукачеві. У зв'язку із проведенням велозаїзду з 15 до 16.00 буде частково обмежено рух на вулицях Духновича, Сороча, Об'їзна, Івана Франка, Ужгородська, Росвигівська, Садова. Довжина маршруту велозаїзду складає понад 14 кілометрів. На Закарпатті приїхали близько 40 садівників із Вінниччини. Мета візиту – обмін досвідом та налагодження співпраці із закарпатськими підприємцями, що займаються садівництвом. Гості побували у фермерському господарстві «Надія Сад», який вирощує та реалізує саджанців яблук, груш і кісточкових культур. Разом із садівниками фермерське господарство відвідали і наші журналісти, які розкажуть більше. Фермерське господарство «Надія Сад», що на Ужгородщині, вже 5 років активно займається вирощуванням та реалізацією саджанців. Тут багатий вибір сортів яблук, груш, персиків, абрикосів, слив, черешень. Вирощують їх за відповідними сучасними технологіями. Ще зовсім недавно, тільки на початку створення, завезений весь вихідний матеріал був з Євросоюзу, з Італії, сертифікований. А в минулому році дане господарство розсадництво напрям розширює діяльності і в напрямку екологізації землеробства, створення органічного садівництва, заключена ліцензійна угода із Дрезденським інститутом садівництва Німеччина на право, ексклюзивне право розмноження імунних, нових, стійких до захворювань сортів яблуні. Подивитися, як працює фермерське господарство, приїхало близько 40 керівників садівничих підприємств Вінницької області. Їх очільник – генеральний директор корпорації «Вінниця Сад Винпром». Розповідає, в першу чергу приїхали дізнатися, як працює галузь садівництва на Закарпатті. Від побаченого тільки приємні враження. Ми відвідали вже скільки господарств садівничих в Закарпатській області. Нам дуже сподобалося. Ми беремо досвід від них певний. І, звичайно, вивчаємо їхній ринок. Тому що нас цікавить сьогодні саджанці гарні, перспективних сортів плодових культур. Нас цікавить сьогодні саджанці ягідних культур. Садівники з Вінниччини планують також в майбутньому розпочати тісну співпрацю із закарпатськими садоводами. Йде мова і про закупівлю партій саджанців плодових дерев, яким займається фермерське господарство. Я думаю, що наше господарство ще теж має розкорчовувати десь біля 50 гектарів саду. І оці сорта, які ось зараз завезені з Італії, то я думаю, що вони імунні, і ми будемо думати над тим, щоб придбати оці саджанці. Та садівники кажуть, головне у процвітанні садівничої галузі – ринок збуту. На сьогодні він не такий, як би цього хотілося. Однак, незважаючи на певні труднощі, галузь продовжує розвиватись.
Всеукраїнський студентський конкурс із живопису «Срібний мольберт» підходить до свого завершення. Сьогодні, у третій день, учасники намалювали портрет. Дійство відбувалось у холі Закарпатської ОДА, де юні художники впродовж 6 годин мали впоратися із поставленим завданням. Дивились за їх роботою і наші журналісти, які розкажуть більше. У холі Закарпатської облдержадміністрації в останній день робочого тижня панувала творча атмосфера. Створили її учасники всеукраїнського конкурсу живопису «Срібний мольберт». Саме тут вони виконували третє заключне завдання конкурсу – намалювати портрет. Третій конкурсний день. Завдання перед учасниками стоїть написати портрет. Для цього ми підготували їм сюрприз – 8 натурників, багатонаціональний склад, дуже колоритні і гарні особистості. Написання портрету, зі слів самих учасників, не викликає у них труднощів. Адже це один із фундаментів на шляху до визнання хорошого художника. Приємною несподіванкою для студентів стали натурники різних національностей. Одне з найлегших, тому що це завжди в нас в академії. Тобто ми кожен день майже малюємо портрет або натуру. Тобто це ближче усього. І тобто є натура, і ти вже від неї відштовхуєшся і просто робиш. Ми гадали, може нам дзеркала поставлять усім, 51 дзеркало, будемо малювати себе. Або, може, журі посадять, ми думали. Ось, але вони чоловіки солідні, навряд чи вони будуть сидіти 6 годин. От гадали, і потім так хтось промовився з організаторів, що будуть різні національності. Ми так вже так передивились роботи, там великих художників, хто працював. Так, не прогадали, звичайно. Перед тим, як приступити до роботи, відбулось жеребкування, яке й визначило, кому якого натурника потрібно зобразити на полотні. І це тільки один із багатьох сюрпризів конкурсу, від якого учасники мають тільки приємні враження та високу оцінку. На цьому конкурсі я вперше, і взагалі на Закарпатті я вперше, саме в Ужгороді вперше. І рівень конкурсу, взагалі організація, мені дуже сподобались. Чудове ставлення до учасників, чудові умови і дуже цікава програма, насичена, різноманітна. Рівень надзвичайно високий. Дуже подобається організація на найвищому рівні, в мене тільки позитивні емоції. Усі роботи юних художників, а їх за результатами конкурсу буде 153 картини, отримають друге дихання в спеціально створеному каталозі, який отримають всі, хто брав безпосередню участь у конкурсі. Цей каталог розішлють у школи живопису як України, так і за кордоном. Вже майже тиждень на Закарпатті відпочивають діти із Донецька. Екскурсії, майстер-класи, розваги, фото із сакурами. А днями завітали гості і в адміністративний будинок області. Як відбувалася зустріч дітей та очільників краю, про що говорили – дивіться далі. Дякуємо вам за теплий прийом на Закарпатті. За можливість здійснити подорож Україною. Я лично перший раз виїхала з Маріуполя. А вам, щоб у вас залишилася пам'ять про нас? Ми хочемо подарувати символ Донецької області – пальму Мерцалова, яка несе в собі єдність, цілеспрямованість, силу та багатство. Дякую. Вручили подарунок і голові ОДА, і самі не залишились із порожніми руками. Закарпатські сувеніри, планшети, футболки отримали діти Донеччини від обласної адміністрації. Можна ці там подарунок? Прошу. Ну, а, власне, прибули на Закарпаття кілька днів тому, де тільки не були діти поліцейських із Донецька. Що вже бачили? Куди вас возили? Колочаву. Колочаву? До медведів. Бачили медведів? Так. Окрім розповідей про побачене, про відпочинок похизувались учні і новими знаннями. Кажуть, вже можуть бути корінними закарпатцями, адже добре знають місцевий діалект. Піциклі, так, кромпля, чи та за неймовірні емоції. Дуже 18 дівчат та 11 хлопців від 12 до 16 років. Всі вони учасники другої хвилі проекту «Схід і Захід разом». Серед них діти, які живуть безпосередньо в зоні бойових дій, а також найактивніші учасники Ліги майбутніх правоохоронців та діти поліцейських переселенців. Дев'ятикласниця Олександра Ісловянська розповідає, вражена побаченим. Ужгород трохи більше, але немного. І люди тут привітні більш добрі, і архітектура. Можливо, ще я звикла до свого міста, тому мені так здається. В погребі ночували. Коли вже над будинком майже літали, то в мене сестричка маленька, вона завжди до погреба бігла, в погребі ночували.
Радіє, що сьогодні спокійно та вірить у світле майбутнє. В нашій єдності вся сила. Що стосується відпочинку на Закарпатті, то діти вже побували в Ужгороді, Мукачеві, відвідали замки, видатні місця, сфотографувалися з сакурами. Ще кілька теплих днів та насичених заходами проведуть в області і обіцяють привезти яскраві враження додому, куди вже повернуться наступного тижня. Мукачівська ратуша потрапила до топ-5 найкращих в Україні. Дослідження проводили представники американської архітектурної спільноти КРІС. До уваги брали розташування споруди, її вік, архітектурний комплекс, загальний вигляд і як будівля збереглася до сьогодні. Отже, згідно із дослідженням, рейтинг очолила Львівська ратуша. На другому місці – Бучацька Тернопільської області, а на третій сходинці – Мукачівська із Закарпаття. Триповерхову адмінбудівлю у центрі Мукачева урочисто відкрили у 1903 році. Її будували архітектор Янош Бобула та інженер Густав Бернович. На конкурс представили тоді 12 проєктів, обрали найкращий. Оздоблює ратушу встановлений у 1904 році старовинний годинник. Цьогоріч весняний туристичний сезон на Закарпатті відкривається дещо пізніше, принаймні у долині нарцисів. Масове цвітіння унікального нарциса вузьколистого змістилося на декілька тижнів. Про причини таких метаморфоз дивіться у сюжеті наостанок. Традиційно на травневі свята Закарпаття відвідують сотні туристів. Одне із найпопулярніших місць у цей період – долина нарцисів. Хоча цьогоріч, плануючи сюди візит, слід звернути увагу на те, що розквітне вона дещо пізніше. Холодна погода, яка останніми днями панувала у регіоні, вплинула і на нарциси. Ні, вони не замерзли, проте для їхнього масового розквіту необхідне тепло і сонце, яких останніми днями на Закарпатті, на жаль, не спостерігалося. Бутонізація сама йде нарциса, а от квітка, коли розпускається, треба тепло для того, сонечко і тепло. І от 29 квітня, 30 квітня, 1 травня, я думаю, що вже будуть перші квіти у нас. Так що я думаю, що так бажаючи, які хочуть приїхати до нас, подивитися на долину нарцисів, можуть приїжджати. Пік цвітіння, зі слів начальника ПНДВ «Долина нарцисів», припаде на другу половину травня. Відповідно, тоді і очікується найбільша кількість туристів. Пасочка прийшла у нас скоріше, ніж цвітіння, і багато дзвонять, телефонують нам із других областей. Думаю, 1015, думаю, буде, може, навіть більше. До слова, до прийому мандрівників готуються заздалегідь. Вже зведені чисельні оглядові майданчики для спостереження за квітами. Окрім того, додають долині привабливості і велетенські корзини з нарцисами, які в період цвітіння, обіцяють працівники біосферного заповідника, виглядатимуть ще краще. Вже почали спорудження ось таких огорож для захисту рослин від зривання та толочення. Зведення таких огорож – необхідність, адже щороку цінні квіти туристи масово зривають. Чи вдасться цьому запобігти або принаймні зменшити масштаби цьогоріч – питання. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 28 квітня. І вже завтра у часі ви побачите. Суд над чиновником, розкрадання землі, безблакитного палива, планові роботи газовиків, стратегічне лідерство, школа бізнесу. На цьому все. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на нашому каналі в мережі YouTube та у соцмережі Facebook. На все добре!